Всім привіт! В інтернеті купа дописів, як же люди збирають сморчки. Ось і ми вирішили перевірити наші грибні місця. І тут ми зазвичай збирали дуже багато сморчків та інших грибів теж. Деякі з них досі збереглися. Це останки гігантських дощовиків. Якщо так збоку подивитися, можна і перелякатися. Виглядає, наче якась тварина, яка сидить в кущах. Але це тільки минулорічний дощовик. Гарні, красиві місця. Особливо там, де закінчується дорога. Йдемо, любуємося і дивимося, чи з'явилися гриби. А ось місцина. Краса. Тут вже білий ряд верцюхи. Задоволення задоволенням, але грибів не бачимо. Спускаємося нижче, до струмка. Сморчки-любителі вологи. Придивляємося, шукаючи гриби, і бачимо равлика. Я завжди гадала, що равлики з'являються після грибів. Я помилялася, чи що виходить. Певно, що так. Подивіться на їх мушлі, вони всі в землі. Не більше доби вони почали виходити. Так, все зрозуміло. Гриби сьогодні відкладаються, а равлики починаються. Перший рік, що зараз равлики, а потім гриби. Зазвичай все було навпаки. А ось і останні саркасцифи. Хотіли гриби? Отримуйте. Але ж дякую, збираємо сьогодні равликів. Вони смачніші. Збираємо, йдучи по березі струмка. Тут равликів найбільше. Такі вгодовані, апетитні. Буде вечеря. Так що, якщо є час, натхнення та бажання, знаєте, равликів збирати вже час. Чим ми і займаємося, споглядаючи кінець ранньої весни.
добираємо равликів і збираємось. Погода нам нагулятися не дасть. Але основне вже зроблено. На вечерю равликів назбирано і вас проінформовано. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.